Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні до 15-ї години тимчасово буде відсутнє водопостачання у зв'язку із проривом водопроводу на вулиці Володимирській – від вулиці Героїв Майдану до вулиці Проскурівської. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. Також, за її словами, води не буде завтра з 9-ї до 18-ї години у центрі міста. Будуть проводити планові роботи на вулиці Подільській, 20. Водопостачання буде відсутнє у будинках на Подільській, 25, Соборній, 16, Вайсера, 12/1 та Кам'янецькій, 21. Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція, відповідно чинного законодавства. Також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну, це так, знаєте, з їхніх слів. Ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення та також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його. І тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. До Міжнародної студентської олімпіади з комп'ютерних наук готується студент Хмельницького політехнічного коледжу Костянтин Сторожук. Хлопець став переможцем аналогічної всеукраїнської олімпіади серед студентів перших-третіх курсів. Захід, на якому Костянтин виборов друге місце, відбувався у Львівській політехніці. В олімпіаді взяло участь 80 студентів, 20 з яких онлайн. Завдання були помірно важкі, тобто з ними можна було впоратись. Оскільки я беру участь у олімпіадах такого типу вже близько 4 років і готуюся всі ці 4 роки безперервно, то ну, я зміг їх подолати усі. Але була людина, яка зробила це швидше за мене. Учасники олімпіади мали вирішити 4 завдання різної тематики із алгоритмічного програмування за 2,5 години. Я планую посягти певне призове місце на Всеукраїнській олімпіаді серед студентів, яка названа АЦМ. Вона, перший етап якої має пройти вже через місяць, і відповідно до неї я буду готуватись. На вулиці Проскурівської підпілля обласного центру сьогодні обмежений рух транспорту у зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст з відділу благоустрою міста житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Нагадаю, цьогоріч з міського бюджету взяли 2 мільйони гривень на обрізку дерев. Омолодження проводиться відповідно до звернення жителів міста. Кінотеатральну інсталяцію про життя та творчість Василя Стуса продемонструють у Хмельницькому. Спектакль «Птах душі» представлять глядачам у монотеатрі «Кут». Про це розповів його директор Володимир Смотритель. Тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постаті, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18-й годині монотеатру «Кут» «Птах душі».
Тхеквондисти з Кам'янця-Подільського вибороли 10 медалей на етапі Кубку світу, який відбувся в Харкові. Про це повідомив тренер тхеквондо ВТ Кам'янець-Подільського Сергій Чайка. Змагання тривали 3 дні. Валерія Тимчук, Олег Маматов та Давід Нестеров вибороли золоті медалі. Участь брали спортсмени з 22 країн світу. У номінації «Краща спортсменка» серед юніорів нагородили кам'янчанку Валерію Тимчук. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!